Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Минулої доби під ворожим вогнем перебували 9 населених пунктів області. Окупанти здійснили понад 3,5 сотні ударів, били з РСЗВ, артилерії, авіації та спрямували понад 200 безпілотників по житлових будинках та інфраструктурі. 6 обстрілів РСЗВ накрили Роботина та Гуляйполе. 148 артобстрілів завдано по території Червонодніпровки, Степногірська, Гуляйполя, Новоандріївки, Роботиного, Малої Токмачки, Малинівки та Левадного. Надійшло 9 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали. За повідомленням Генштабу, на Оріхівському і Гуляйпільському напрямках окупанти наступальних дій не проводили. Водночас бійці 98-го батальйону територіальної оборони мінусують позицію окупантів у Новокарлівці, що на Запорізькому напрямку. Завдають ударів по рашистах і бійці підрозділу «Скайхантер» 65-ї бригади. Захисники полюють на противника за допомогою безпілотників над ворожими окопами.